Артилерія Збройних сил, як бачимо, перетворює на гівно металобрухт, танки, БМП, авто, автомобілі російських загарбників, тобто все взагалі, що сюди не привезли. Окупанти пробували там окопуватися, але ж, бачите, не допомогло їм це. І невідомо, чи хтось вижив після такого потужного артобстрілу наших Збройних сил, ну ці кадри ще раз доводять, ходити зараз в ліси, давайте от навіть в звільнених районах, поки ми не будемо, бо це небезпечно. На землі можуть бути розкидані вибухонебезпечні предмети. Не дивлячись на міни, знаєте, є деякі боєприпаси, я кожен раз наголошую про це в ЕТРах, вони не вибухають одразу. І, можливо, там от, якщо сейсмічна активність буде, не доведи Господи, тобто будуть ваші кроки, воно може вибухнути. Давайте все ми залишимо на після перемоги.